прийшла ідея зробити виставку благочинною. Тому що, дивлячись на ту армію волонтерів, яких на сьогоднішній день дуже багато, я не могла діяти інакше. Так трапилося, що знайшлась дівчинка, Тетянка її звати. В неї лейкемія, і їй потрібна трансплантація костного мозку. Батьки вже домовились з допомогою волонтерів про те, що операція буде проходити за кордоном. І, в принципі, все питання полягає в грошах. Сума величезна, але ми не будемо на цьому акцентувати увагу, будемо потрошки збирати, хто скільки може. І врешті та сума, я думаю, буде подолана. А на аукціоні буде продано 12 картин. Тобто майже всі картини, які тут є, будуть продані. Вчора на виставці розгорались у нас такі тут баталії, хто хоче яку картину, хто собі що намітив, і всі з нетерпінням чекають, коли вже відкриється аукціон, щоб можна було вибрати, подивитись, які будуть ціни, подорогувати. Картини будуть стартувати приблизно від 4 тисяч гривень. І далі будемо бачити, як у нас будуть іти справи, як будуть долучатись наші лучани, можливо, не лише лучани, просто всі добрі люди.